14 грудня минає 80 років із дня визволення Черкас від нацистських загарбників. На пагорбі Слави відбулися пам'ятні заходи. Вшанували воїнів-визволителів, представники міської та обласної влади, жителі міста. Вони поклали квіти до меморіалу Слави. 80-літь минуло відтоді, як Черкаси були звільнені від нацистських окупантів, однак сьогодні українці продовжують боротьбу за своє вільне майбутнє. Герої, які відстоювали нашу землю найважчі часи, заслуговують на шану та повагу, сказав перший заступник міського голови Сергій Тищенко.